Ранок добрий. В Україні рівно 7:00. Час поговорити про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Минулої доби на сході ворог двічі обстріляв позиції українських військових. Бойовики вели вогонь із заборонених мінськими домовленостями мінометів. Також ворог атакував опорні пункти армійців із ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед українських бійців немає. Неспокійно було на околицях Авдіївки та у Павлополі. Докладніше про ситуацію на цій ділянці фронту розкаже Геннадій Вівденко. В окопах відлига. В таких умовах наші бійці перебувають під нечастим та все одно небезпечним вогнем ворога. Михайло присідає, бо з того боку пильнує ворожий снайпер. Оце звідти можуть, вони постійно ведуть вогонь. Ще до початку перемир'я військові 93-ї бригади вдало влучили керованими ракетами одразу у два ворожі укріплення. У наших траншеях стало безпечніше. Збройні сили спалили, бо дуже надоїдав. Постійно пострілюють цю дорогу, по якій ми ходимо. Один прекрасний момент вона згоріла. Ми дали хорошу відповідь незабороненої зброї. Тепер не докучає. Лунає одиночний простріл ворога з іншої позиції. Чуєте? Оце РПГ. З того не всього, раз. А він може залетіти сюди. Це перемир'я, яке вони дотримують. В районі Авдіївки зараз панує так звана тиша. Періодичний простріл з боку противника із інтервалом 20-30 хвилин. Наші бійці навіть жартують, що роботи побільшало. Тепер треба пильнувати ще сильніше. Я вважаю, роботи добавилось. Ну, ми не на курорті, поэтому. А роботи добавилось чому? Ну, тому що особо зараз спостереження треба вести. І ДРГ, так воно хоч понятно, активні дії, ти по тобі ведуть, дав сразу відповіді, а тут же не можна. Ворог вимотує раптовими поодинокими прострілами. Стріляють з приборів безшумної стрільби. Ну, одиночні вистріли, їх же ж не чуть. Це ти тут почуєш, виглянув, воно тако шмих, а так, от, ну отак от себе ведуть. Вогонь стає інтенсивнішим. От тільки ну, ворог знову відкрив вогонь по сусідній українській позиції. Судячи по звуку, це ручний гранатомет, можливо, щось важче. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Віталій Ліщук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. На закритій нараді в ЦВК напередодні розробили стратегію захисту прав виборців. Зустріч ініціювали генпрокурор Юрій Луценко, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та голова СБУ Василь Грицак. Йшлося про боротьбу з фальсифікаціями та безпеку під час виборчого процесу. Учасники перемов наголосили, для порушників покарання буде невідворотним. І єдине, про що я хотів би ще раз підкреслено заявити, про недопустимість будь-яких незаконних дій будь-яких суб'єктів виборчого процесу. Йдеться не тільки про кандидатів президента і їхні команди, не тільки на стадії агітації, але в першу чергу і на в день виборів. Все дуже просто. Заборонено підкуп виборців, заборонено видача бюлетнів відсутнім громадянам. Ми спільно, що важливо, говорили деякі поточні питання виборчого процесу. Зокрема, з вашого дозволу, забезпечення публічної безпеки і порядку на території державного підприємства «Поліграфкомбінат Україна» на період виготовлення виборчих бюлетенів для голосування. Також обговорили питання забезпечення охорони виборчих бюлетенів під час їх транспортування. Петро Порошенко доручив звільнити очільника Полтавщини Валерія Головка та його першого заступника Андрія Писоцького. Їх підозрюють в одержанні мільйона доларів хабара. Також президент призначив нового заступника секретаря РНБО. Ним став полковник Сергій Кривонос. Нагадаю, раніше глава держави звільнив із цієї посади Олега Гладковського через корупційний скандал в Укроборонпромі. Кривоносові президент доручив пришвидшити переозброєння армії та боротьбу з корупцією. Дуже важлива ваша характеристика – це є абсолютно нетерпімість до корупції. І це є моє президентське доручення – нульова толерантність до корупції, щоб ми рішучими діями робили все можливе
для того, щоб захистити армію, захистити оборонний комплекс від будь-яких проявів нападів або недовіри. Київщина переходить на новітню систему електронного голосування. Проект допоможе реформувати процедуру ухвалення депутатських рішень та заощадити бюджетні кошти. Система мобільна і автоматична. З нею можна працювати в будь-якому приміщенні. Після підписання закону про поіменне голосування на таке волевиявлення перейшли обранці в Донецькій, Харківській, Полтавській, Чернігівській, Одеській та Чернівецьких областях. На Київщині першими її протестували депутати місцевих рад Немішаєвого та Микуличів. Всі проекти рішень раніше роздруковувалися для кожного депутата, це великі скопи паперів. Зараз всі проекти викладаються в електронному вигляді і розглядаються депутатами на планшетах. Ми прораховували, якщо взяти витрати на друк паперів, то приблизно за півтори року система сама себе окуповує. Також при використанні даної системи можна не прилучати до роботи лічильну комісію, тому що система автоматично робить підрахунок голосів і формує протоколи. На сьогоднішній день в багатьох радах місцевих, а я був на багатьох засіданнях місцевих рад, відсутня культура спілкування, культура голосування такого. Депутати, і ми починаємо з себе. Ми, скажімо так, вже працюємо на перспективу. Ця система буде працювати для Ради об'єднаної територіальної громади. Після тривалої реконструкції столичну архітектурну перлину Андріївську церкву планують відкрити для відвідувачів. Обіцяють вже до кінця цього року. Зараз тривають завершальні внутрішні роботи, а унікальну картину «Проповідь апостола Андрія» після реставрації вже повернули в храм. Про загадкове полотно розкаже Ольга Клюєва. Дівчина, яка простягає руку до апостола, вона вдягнена у картату українську спідницю, в її косу вплетена блакитна стрічка. Таким чином, Платон Бориспілець хотів підкреслити, що ці події відбувалися на землях майбутньої України. Українського колориту біблійному сюжету надав художник Платон Бориспілець, близький друг Тараса Шевченка. Він написав полотно в Парижі і передав у дар Київському храму до столітнього ювілею. Історики переконані, одна з постатей на картині і є зображення великого кобзаря. Він був його другом. Окрім того, полотно було написане саме в той рік, коли Тарас Григорович Шевченка був заарештований за дотичність до Кирила Мефодіївського товариства. Є спільність у рисах цього образу вершника та у рисах Тараса Шевченка. Деякі дослідники припускають, що це міг бути певний жест солідарності художника із заарештованим кобзарем. Це монументальне полотно завважки 140 кілограмів і площею 15 метрів понад півтора століття прикрашало одну з храмових стін, аж доки майстри не наважились на реставрацію. Зараз у храмі також відновлюють іконостас, зроблений за проєктом видатного італійського архітектора Бартоломео Растрелі, і завершують малярні роботи стін, які були вкрай зіпсовані через використання свічок. Реставрація була частково планова, а частково вона була обумовлена неналежним використанням храму, оскільки реалізувалися свічки у велетенській кількості, не у кількості, яка була необхідна для проведення богослужіння. Вже відомо, що після реставрації в Андріївській церкві буде заборонено палити свічки, які шкодять пам'ятнику архітектури. Їх замінять на електричні. Ольга Клюєва, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер». У Палаті представників США ухвалили закон, що забороняє Вашингтону визнавати Крим російським. Документ підтримали 427 депутатів, і тільки один республіканець проголосував проти. Тепер законопроект повинен розглянути Сенат, далі він потрапить на підпис до Дональда Трампа. Угоду про Брекзит знову не ухвалили. Палата громад британського парламенту відхилила угоду про вихід із ЄС. Цього разу зі змінами, які Тереза Мей напередодні узгодила з президентом Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером. Тепер Палата громад голосуватиме за два сценарії розвитку подій. За першим, Британія вийде з блоку без угоди, проте тоді Лондон не матиме перехідного періоду у відносинах із Брюсселем. За другим, Об'єднане Королівство може відкласти вихід з ЄС, запланований на 29 березня. На цю годину у мене все. Наступний випуск новин буде о 8:00. Побачимося.